Хочу звернутися до президента, бо хочу звернутися до Владимира Путіна. Такого ідіота не було і не буде. Такого дурного не було, не було і не буде. Ти єдиний, хто зміг просрати Росію. Ти єдиний, хто це зробив. Ти єдиний, хоча не єдиний. За тебе взагалі там ніхто не голосував. Але щас дать життя готові дать. Але щас дать життя готові дать. Життя готові дать. Життя готові дать. Вула, пора здих.